веселі пісні, запальні танці та конкурси для малечі. Жителі Хотінської громади збираються на свято. Разом звикли і працювати, і відпочивати. Тож новорічно-різдвяні дні зустрічають у піднесеному настрої, за який відповідають творчі колективи трьох старостинських округів. Хто, як не ми, собі сьогодні зробимо свято? Хто нам його зробить? Тільки ми собі для себе робимо свято. Для себе, для наших людей. Хто бажає сьогодні відпочити, подивитися наші традиційні колядки, яких проходили і перед Новим роком, і ось буквально вчора Щедрівка була. Все це ходило в наших старостинських округах, по наших населених пунктах. А сьогодні ми зібралися тут, щоб показати, як це проходить в Олексіївці, в Кіндратівці, в Хотіні. Попри мороз і вітер, гості та учасники посміхаються, танцюють, діляться новинами і вітають один одного. Окремо відзначають організацію та атмосферу свята. Дуже гарне свято, дуже весело, виступи наших колективів, ну і сама атмосфера дуже гарна. Трошки погода нас підвела, а так дуже приємно такі свята проводити, що вони проходять у нашій ОТГ. Я приймав участь у конкурсі вижі, там було дві команди, які приймали естафету. Дуже сподобалось. Лунають колядки і щедрівки. Жителі громади збираються біля святкового столу. У нас є глінтвейн, чай, мандарини, апельсини, яблука, бутерброди. Все натуральні продукти, вино домашнє, якого зробили глінтвейн. Вітають місцевих жителів і давні друзі громади. Серед них – керівник клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Ми з повагою відносимося і до вашої громади, тому що ви довіряєте нам лікувати основне, що є в цьому житті – це здоров'я. Тому бажаю вам дійсно в цьому році, щоб, знаєте, і те, що було в тому, як кажуть, да, зберегли, і додали вже чогось новенького. Щось новеньке в Хотінській ТГ додають із року в рік. У 2021-му в громаді активно будували дороги. Ми зробили 2 мільйони освоїли коштів, місцева дорога, вулиця Поштова, селище Хотінь, 2 мільйони вулиця Шкільна в селі Олексіївка, 7 мільйонів село Кіндратівка, вулиця Центральна, і до села Кіндратівка ми в цьому році 18 мільйонів на будівництво дороги зробили. Сталося 3 кілометри, 400 метрів. Я думаю, що в цьому році, 22-му, ми її доробимо. І вже тоді настають плани далі на Костянтинівку, Ленінське, ну, на інші населені пункти. Минулого року ремонтували заклади освіти, добудували спортивний майданчик у Хотіні, почали облаштовувати зону відпочинку зі спортивними тренажерами і дитячими майданчиками. В рамках великого будівництва у 2022 році продовжать ремонт доріг. Уже ми знаємо, що нам виділили кошти 17 мільйонів на будівництво, продовження будівництва дороги до села Кіндратівки. Тепер будівництво дороги по вулиці Кооперативній, по вулиці Гольченка в селі Писарівка. От, там ще вирішите питання по Олексіївці, ремонт дороги до села Біловоди. Також добудовують ЦНАП у Писарівці і готуються до масштабного ремонту опорної школи в Хотіні, де загальний об'єм фінансування – 44 мільйони. Левова частка – кошти ДФРР, 5 мільйонів – кошти громади. У 2022-му оновлять адмінбудівлю селищної ради і продовжать реалізацію програми «Безпечна громада». Ми поставили відеокамери, відеоспостереження в селищі селі Олексіївка, в селі Кіндратівка, Хотінь і Писарівка були в тому році. Тобто, я думаю, що буквально через рік, на слідуючий рік, ми закриємо повністю всі наші населені пункти відеоспостереженням. Безпечна громада діє, ця програма у нас на території Хотінської громади. Селищний голова вітає громаду зі святами і додає. Я вірю в те, що і наша громада, і наша Україна має унікальну можливість стати хорошою, великою, заможною, європейською країною. Для цього кожна громада України має бути самодостатньою і успішною, тобто створювати комфортні умови для життя і роботи усіх мешканців. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.